подорож півднем України завершуємо в місті Херсон. Це місто завжди нагодує вас чимось смачним. Звичайно, обов'язково тут треба скуштувати херсонських кавунів, різноманітні страви з баклажанів, риби та помідорів. На сьогодні Херсон вважається культурно-торговельним містом. Торговельним він є завдяки морському і річковому порту, морській і залізничній митниці. Ближче познайомитися із місцевістю ви зможете завдяки театралізованій екскурсії. Це піша тематична прогулянка по старому центру Херсона, в якій бере участь відразу кілька гідів. Вони будуть проводити екскурсію в театральних образах, в живому форматі з яскравими костюмами та незвичайними міні-виставами. Ви побачите колоритних місцевих жителів, історичних особистостей і навіть контрабандиста, який продає гарбузи. Побуваєте у будинках, де збережений стиль інтер'єру дореволюційних часів. Час поповнювати запаси енергії та пообідати. Гостям Херсону пропоную скуштувати місцеві крафтові сири – моцарелу, страчателу, бурату, а на десерт – торт Херсон. Смачно поївши, час знову витрачати калорії. На зміну пішохідній екскурсії пропонують катання на сап-дошках або байдарках херсонськими плавнями. Маршрут проходить по плавням і каналах Дніпра на спокійній воді. Водні походи протоками Дніпра стануть кращим способом поринути в атмосферу спорту та насолодитися красою херсонської природи. Місто Херсон не перестає дивувати гастрономічними шедеврами. Тож завершуємо нашу подорож на смачній ноті. Херсонці активно популяризують та відновлюють вінтажну кухню. Для приготування страв використовують локальні сезонні продукти та крафтові сири. І все це готують за стародавніми рецептами, додаючи нотку сучасного смаку. Тут ви зможете скуштувати смажений на грилі гарбуз з страчателою, руколою та кедровими горішками, тартар з херсонських помідорів, курку з лисичками, борщ з купченим сомом, телятину під соусом з кісткового мозку, а на десерт запечена груша з прошуто, сиром та джемом. Південь України не перестає дивувати своїм туристичним потенціалом. Тут є що подивитися, тут є що скуштувати. Мандруйте Україною та наново закохуйтеся у власну країну. Подорожуйте, воно того варте.